Вся страна не может спать. Уже сколько времени, только Малиновский. Какой подонок Петраков. Он нормальный футболист. У него с головой в порядке. А вот в раздевалке, это знаете, когда там, может, выпивают, там сидят, тут лидер. Тот налил, тот стаканы достал. А кто поставил на шериф, выиграл огромные деньги, наверное, да? Были такие, кто поставил, интересно? Вот это полная чушь. Мне так приятно уже. Вы меня так все ненавидите, столько обо мне статей, гадостей, что я просто честно стал сильней. Привіт, друзі! Ви на Спортарені. Сьогодні дає прес-конференцію Олександр Петраков. А коли говорить він, це просто не може не бути цікаво. Дуже багато інформації було навколо нього за останні тижні. Сьогодні розповів, чому не викликав Малиновського, чи правда, що не хотів викликати Караваєва, але його відстояли футболісти. І як взагалі Петраков витримує ось ту критику в медіа, якої зараз дуже і дуже багато на його адресу. Добрий вечір всім. Всім прекрасного настроєння. Ну і починайте. Евгений Шевчук, футбол. По поводу Давызова-Шапанова, как вот положа руку на сердце, это больше в пожарном порядке, или вы все-таки на сегодняшний день видите его полноценным игроком, которого в любой момент можно бросить в бой на полный матч? Спасибо. Ну, в пожарном порядке, наверное, это обижу футболиста, правильно? Так нельзя говорить, что в пожарном порядке, это сразу идет оскорбление футболиста. Это опытный игрок, 92-го года рождения, центральный защитник. У нас сейчас беда с центральными защитниками в Украине случилась. Просто беда. Я в этого парня верю. Он играл сейчас последние игры. Я его пригласил в сборную. Я с ним переговорил. Я думаю, что он не подведет. Сергій Печер, Спортарена. Олександр Васильович, поясніть своє рішення по Малиновському. Дуже багато здогадок, але хотілося б від вас почути від першого джерела. Чому не викликали його? Я думаю, що це перший вопрос буде. Другий. А? Вся страна не може спати. Уже сколько времени только Малиновский. Какой подонок Петраков. Он должен позвонить, извиниться перед ним, на колени встать и так далее и тому подобное. Я еще раз говорю, я уже все сказал насчет Малиновского. Была программа «Великий футбол». Я там все сказал, всю правду. Но правда в нашей стране никому не нужна. Меня здесь научили и сказали, в нашей стране говорить правду нельзя. Больше я ничего не буду говорить. Вы сами все разумеете, вам не можно отвечать ручки. Результат на вас тисне, це зрозуміло. Ви от відчуваєте цей пресинг, цей тиск на собі? І чи відчуває збірна, що вони будуть виходити на поле, вони будуть битися на цей результат, а не ви? Ну, тиск на себе, звісно, відчуваю. Особливо зараз, неділі дві, тиску було такого, вмісто того, щоб підтримати, як кажуть, да, в ситуації. Ну, і це, знаєте, чисто моє. Знаєте, таке... Давайте буду лучше по-русски говорить. А? Не думаю, на меня никто не обидится. А это чисто мое мнение. Вместо того, чтобы поддержать человека, меня две недели обливали такой дерьмом и грязью. Знаете, перед самыми такими журналистами. Очень многие. И вы их, наверное, все прекрасно знаете. И все остальное. Но еще раз хочу, знаете, перед вами, перед всеми сказать, спасибо вам большое. Вы меня только сделали сильнее. Ясно? Вот и все. А выигрывать мы сами понимаем, и команда, ребята понимают, что надо выигрывать. Футбол вообще такая игра, что надо выигрывать. Сергій Костирко, Київський футбол. Хто є зараз лідером збірної у роздягальні? Дякую. У роздягальні? Так. Ви маєте в виду лідером в роздягальні? Ну, я навіть вам не скажу. Хто є лідером на футбольному полі, скажу. А от в роздягальні, откровенно говоря, навіть не знаю, хто у нас лідер. В роздягальні. На футбольному полі це мені понятно, хто лідер. А от в роздягальні, це, знаєте, коли там, може, випивають, там сидять, тут лідер, тот налив, тот стакани достав. На футбольному полі лідери, як були, такі і є. Ярмоленко Андрій, Андрій Пятов. Це наші лідери. Команди, ви їх знаєте всі прекрасно. А в роздягальні? Друзі, вболівайте за збірну разом з нашими друзями компанією Favbet. Для вас є спеціальний промокод Favbet50. Вводьте його в особистому кабінеті і отримуєте 50 гривень, яких не потрібно відігрувати. Уся інформація буде для вас під цим відео. Подумай про найкращий матч у житті. Ти не згадаєш, скільки хвилин додали в кінці. Хоча шкірою пам'ятаєш, якими гарячими вони були. Favbet. Будь всередині гри. Денис Дашов, телеканал «Експорт». Пане Олександр, чи влаштовує у вас конкуренція у збірні? Конкуренція?
каждый тренер мечтает, чтобы у него была огромная конкуренция за место в составе, чтобы были равноценные игроки, чтобы он ничего не боялся. Конечно, знаете, такой завистью не завидуешь, а, конечно, сборная Франции, правда, Дешама. Говорят, как там задавали вопрос, а того нету, тот не приехал. Это все, думаю, что у Дешама есть, да, как им заменить футболистов. Конечно, мы тоже об этом мечтаем, но я думаю, что это будет у нас не скоро в нашей стране. Нам надо немножко думать о следующих поколениях футболистов, развивать это дело, развивать инфраструктуру. Вы сами понимаете, о чем я говорю. Без этого не будет никакого прогресса, никуда вперед мы не двинемся. Уличный футбол забыт навсегда. Его не будет. Скажите, пожалуйста, все ваши кадровые втраты, кто у вас зараз минус? Зинченко? Давайте я вам расскажу за кадровые втраты. Значит, серьезные кадровые втраты зараз, но без цього не буває, скажемо прямо. Мені дуже прикро, що вибув Віталій Миколенко. Ми сьогодні його обслідували, приводяща мишця. Там скільки треба часу, не знаю. Віталій Буяльський тільки що, я з ним розстався буквально півгодини тому назад, зробили МРТ. Дві неділі, в нього теж надрив приводящої мишці. Дениса Бойка не буде за сімейними обставинами, не буде у збірні. І не можу вам сказати за Харатіна Ігоря, він ще в дорозі. І Андрій Ярмоленко. Прилетів Андрій? Так, прилетів, він вже їде з аеропорту. Їде з аеропорту, ну от два ще їдуть, не можу нічого сказати. А так всі хлопці, зараз в нас в обоймі буде 24. Ми з Сашою розмовляли, бесіду. Саша дуже вибачається, теж розстроєн, що не може допомогти збірній. Так що Зінченка не буде, він тільки приступить до общої групи після 8-10 жовтня. Він сам винуват у всьому. В нього з Лейпцигом стався, він отримав травму, в нього заболіла ікроножна мишця. Десь на 10-й хвилині, говорить, другого таймі. Ну, говорить, у мене такий характер, що я не вмію просити заміну. Я говорю, ну, не вмієш, зараз будеш лікуватися. Так що Сашко дуже нам буде не хватати, і гарний хлопець, і порядна, дуже порядна людина, Зінченко. Олександр Ващук, футбольний форматор, канал «Еспресо». В зв'язку з цими втратами, чи буде ще когось до викликаного збірну? І таке питання, в турі ми бачили, що ви були присутні на матчі «Динамо-Шахтар». Які матчі ще наживо дивився ваш тренерський штаб УПЛ? Ну, в мене хлопці роблять. Ви знаєте, Яненко робить у Чорноморці багато матчів. Тими командою, що грає, дивиться. Кернозенко, тренер воротарів, дивиться матчі. Колос Ковалівка, він там працює. Олександр Шавковський теж дивиться, їздить матчі. Так що вживу просматривав. Динамо, Шахтар, Тімоті, всі команди теж добре знаю. А до викликаних, знаєте що? Давайте не будемо, як говориться, поспішати не будемо. Хіба що будуть всі ці здорові, я нікого до викликати не буду вже. Олександр Мельниченко, Футболхаб. Олександр Васильович, прокоментуйте, будь ласка, дебютний виклик Олександра Піхальонка у збірну. Як він налаштований взагалі? Ви добре знаєте цього футболіста? Чи спілкувалися з ним взагалі? Чим він може бути цінний для команди зараз? Дякую. Ну, я добре знаю Піхальонка. До речі, він ніколи не був у мене. Знаєте, що не говорили, що приплітали, що це Петракова чоловік, Петраков своїх визиває. І такі я слышав коментарі, все остальное. Петракова нет своїх людей. Это все футболісти нашої страны. Правильно или нет? Наші з вами общі страны. Это не мої футболісти. Саша Піхальонок ніколи со мною не пересікався. Він дуже качественный, опорний полузащитник. Зінченко получив травму. Вони грали даже в місці Зінченка. Я у Саши спрашивал даже мнение. У Зінченка, а Саша Піхаль, вони виросли вместе, іграли вместе. Так що я на Сашу рассчитую, я з ним провів бесіду, з ним поговорив, оставив дуже приємне, позитивне чоловік впечатлення, я йому розказав наші принципи ігри, ми сьогодні з ним посиділи, минут 20 поговорили, я показав, чим він має займатися, що робити, і все остальне, він все зрозумів прекрасно. Я думаю, що він талантливий футболіст, і у нього все вийде. То, що він ніде ще не дебютував, нічого не грав, ну нічого страшного.
ну, нормальний футболіст, у нього з головою в порядку. Так що я думаю, що якщо буде необхідність, він вийде і допоможе. Я вірю в нього, скажімо так. Сандро Васильович, зрозуміло, що ви якісь тактичні там, схеми, якісь, ну, зрозуміло, задумки не скажете, але тим не менше, про Фінляндію. Скажіть, там, що це за суперник, чи змінився він від того моменту, коли ми грали з ними і зіграли тут 1-1? Ну, во-первых, скажем прямо, конечно, они изменились. Это команда. Я в 2018 году играл в Финляндии в чемпионате Европы, Ю-19. Финляндия очень изменилась в смысле футбола, отношения к футболу. Там столько построено площадок, и все делается, манежи, и все остальное. Вы не забывайте, что играли весной и марте, а в июне, в июле месяце они играли в финале чемпионата Европы. Сборная Финляндии. Очень качественная команда. Отличный тренер. Я этого тренера хорошо знаю, Канерву. Он прошел все этапы сборных Финляндии. Дисциплинированная, организованная команда. Скажем так, есть такие звездочки, мини-звезды. Это вратарь, конечно, Гордицкий. Это первое. А я... Юла, и как это его фамилия, извините, сложная фамилия, в Финляндии центральный защитник, он играет на Кипре, это в него ключевой игрок центральной оборонительной линии, очень качественный игрок, кажется, Камара, и как его, я не помню, играет в Селтике, да? Так я правильно назвал? Я его еще помню, по 95-му году он играл за сборную Камара, Финляндии. Да. А Камара, да? Он играет в Селтике, очень качественный полузащитник. А на Кипре Ара Юрий. Ара Юрий, да, вот этот центральный защитник, очень, да, говорю, да, очень качественный центральный защитник, Городецкий. И, конечно, два центральных нападающих, это Пахаяло, кажется, да? Пахаяло и Пуки с Норвича. И Пахаяло сейчас забил два мяча за Ризиспор. Вот это, можно сказать, у них ведущие игроки. Я пересмотрел не один раз, наверное, раз пять пересмотрел сборную Франции с Финляндией, с Казахстаном они играли. Изучил футболистов, всех их знаю, всех их хорошо знаю, где кто родился, мам, пап уже знаю, все остальное, тренера, где, что, чего, и как оно служится, ребят. Ну, это футбол, тем он и прекрасен, правда? Безумно. Кто знал, что Верни Дуб обыграет Карла Анчелотти, правильно? Никто даже не догадывался, не знал. А кто поставил на Шериф, выиграл огромные деньги, наверное, да? Были такие, кто поставил, интересно? А? Так что предсказать, знаете, как, что, чего, ну, команда очень качественная, дисциплинированная, сыгранная команда. Играют уже давно все вместе. Карина, хорошая команда. Но мы сильнее их. Максим Панасюк про футбол Digital. Олександр Васильович, про передбачити. Останні матчі, нічиї, коли ми можемо бачити перемогу і що для цього треба? Окрім очевидного, забивати м'ячі. Что треба? Ну смотри, мне один из тренеров написал, что я страшно фартовый тренер. Среди тренеров ходит, говорит, такое, что Петраков, говорит, настолько фартовый, говорит, тренер. А вы можете сказать, фартовый или нет, после Казахстана, 90+6, а? Да? Гол непонятный Франции, да, какой-то залетел непонятно, а? Рабьё бьёт, я Рабьё тоже хорошо, прекрасно помню, был капитан команды сборной Франции 95-го года рождения. Мы сыграли в Кончезастве два раза с ними, 2-2 и 0-0. Я всех футболистов помню, что Рабьё выпрыгивает, головой бьёт, Забарнову попадает в спину, смягчает удар, отлетает к Мартиале, и он какой-то мяч непонятный закатывается. Правильно? И вы все были свидетелем, что в Чехии тоже, да, 13 секунд до конца. Видите? Фартовый тренер. Поэтому давайте, знаете, что с вами скажем. Говорит, ничья, конечно, мы свои ничьи сыграли. Скажем прямо, Финляндию устраивают, вы сами понимаете, Финляндию устраивают ничья. Нам нужна победа. Будем к ней стремиться, как она сложится, я предугадать откровенно. Это футбол, то, что мы с вами говорили. Вы думаете, я не хочу выиграть. Я хочу сыграть ничью, я хотел сыграть ничью с Казахстаном. Я хотел с Францией сыграть ничью. Тоже нет, правильно? Но согласны со мной? С Чехией я не хотел выиграть. Тоже хотел. Видите, как в футболе бывает. Поэтому, наверное, это спорт номер один во всем мире. Непредсказуемый. Здравствуйте, футбольный информатор Зонова Ірина. Ходять чутки, що матч збірної України мають перенести з Львова до Києва. Чи це правда?
адже збірна України покаже чудові результати на арені Львів. Я чутками не живу, дівчина. Чутки. А що таке чутки? Все, чутки, ви можете поговорити, там, чутки, що то скажуть. Это. Ну, как, правда, ну, чи ні? Ну, як це коментувати? Ну, ні, ну, глупості. Це повне, що-то непонятно, хто придумав цю чутку. Олександр Васильович, медіа часто говорить за вас, було дуже багато інформації, що ви не хотіли викликати Караваєва, нібито команда його відстояла. Звучить якось дуже фантастично. Спростуйте або підтвердіть. Це повна чуш. Та й все, з цим все зрозуміло, правда? Та, ну, ви розумієте, команда відстояла, це все, яка, що, чого, і п'яте, десяте, ну, ви не хотіли викликати. Та я визвав чоловіка, чоловік грає, ми з Сашою в отличних відносинах. Саша поговорив, зараз Саша ко мені зайде, ми з ним поговорили, посміялись, і все. Все нормально, нікому не слухайте. Самое главное, чтобы достоверная была информация. Просто эти все чутки, ну, ну так, знаете, примитивно. И столько вот за это время. Я за полтора вот месяца, что нахожусь у руля национальной сборной, я, откровенно, мне так приятно уже. Вы меня так все ненавидите. Столько обо мне статей, гадостей. Что я просто честно стал сильнее. Спасибо вам огромное. Благодарю вас. У меня же, знаете, такая мотивация сейчас, сумасшедшая. Меня так ненавидят. Класс. Поїхали далі. Останнє позитивне запитання сьогодні від Ірини Козюпи, так? Давай, Ірина, будь ласка. Да, Сережа? Я ж за правду. А кому вона нужна в нашій країні? Мене навчили сказати, правду не говорити. Без дискусії. У вас просто конференція, дискусія. Будь ласка. Добрий вечір. А чого ви так вважаєте, що у вас стільки негативу в пресі до вас? Я вже не читаю. Мені багато опитні люди підказали, говорять, взагалі не читаю інтернет. І ви знаєте, я это сделал. Ведь чувствую себя прекрасно. Книги взял с собой, буду читать книги, интернет не буду читать. Чувствую себя великолепно. Перед тренуванням Олександр Петраков довго говорив з командою. Ось так ключове слово, яке звучало постійно – спокійно. Намагався розслабити своїх футболістів Олександр Петраков. І, чесно кажучи, не пригадую з такого тренування перед журналістами, коли тренер так довго спілкувався з командою. Народ, як показує статистика, 73% наших глядачів досі не мають підписку. Підпишіться, тому що ви нам особисто дуже потрібні. І хочеться від вас почути ось такий зворотній зв'язок. За що критикують Петракова? Шевченку діставалося, що він мало емоційний на тренуваннях, викликає лише з Динамо і Шахтаря. Петраков зовсім інший, в нього багато емоцій, можливо, навіть надмірно. Він викликає з інших клубів, тепер для декого це теж проблема. Напишіть, що вам подобається, а що ні в Олександрі Петракову.